Означений артикль Д також не вживається перед назвами місяців, які, нагадаємо, пишуться з великої літери. Наприклад, січень – «January», просто «January», лютий просто «February», без артиклю Д. Або, наприклад, це речення. Діти йдуть до школи у вересні. «Children go to school in September», Просто «September». Без означеного артиклю. Також означений артикль не вживається перед назвами днів тижня. Які теж пишуться з великої літери. Нагадаємо це собі. Наприклад, неділя просто Sunday без означеного артиклю. Як приклад, також тут наведено речення: у марка день народження у середу. Mark has birthday on Wednesday. Просто Wednesday. Без зазначеного артиклю